для автобусів. Пішов. Так, ну, і де вони? О, обіжі. Так, ну, опа. Ну, йолки. Я в лікарню теж везу. Розумієте, хлопці, якби... Ви свідомо порушували, так? Ну, там, в принципі, так. Виношу усне зауваження. Надіюсь, що ви надалі не будете порушувати. Десь відсотків 30 відпускаємо. Це в зв'язку з чим? Ситуації різні бувають. Маленький стаж водія, не зорієнтувався в ситуації, гості міста, іноземці, недосконалий, він, ну, в деяких місцях, дорожні рухи.